вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні на водохреща о 12-й годині на набережній Тернопільського ставу представники Православної церкви України і Української греко-католицької церкви освятять воду. Про це розповів архієпископ Тернопільської і Кременецької Православної церкви України Нестор. О 12-й годині дня на Тернопільському озері традиційно і Православна і греко-католицька церква з'єднається в спільній молитві для того, щоб разом спільною молитвою освятити воду, яку зможуть набрати тернополяни, які прийдуть на це освячення. Також символічно відбудеться освячення вод в Тернопільському озері, як символ цього благословення Божого над всіма водами і над всіма людьми. Просимо всіх в цей святковий день разом помолитися, щоб Господь благословив і наше місто, і нашу область, і нашу українську державу на те, щоб у нас був мир, благополуччя, спокій. Також сьогодні у 8-й годині представники духовенства освятять воду на водопровідних насосних станціях Тернопільводоканалу, повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Турчин. Сьогодні представники Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» разом із представниками облдержадміністрації передали обласній дитячій лікарні імпедансний аудіометр для діагностики слуху. Це обладнання вартує 315 тисяч гривень. Закупили його за кошти, які волонтери зібрали під час акції «Серце до серця» з 2 до 22 квітня минулого року. Про це розповів координатор Всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця» в Тернопільській області Арсен Ляхоцький. Приблизно по 600 волонтерів з учнів шкіл, студентів, членів громадської організації ми долучаємо до цієї акції. І кожен волонтер має скриньку, має бейджик відповідний, має певну документацію, яка дозволяє йому збирати кошти. І ми проводимо її там на підприємствах, основах організації. І один день в рік, це фінал акції, ми виходимо на центральній площі міст, і на вулиці, і збираємо серед громадян. Цього року ми зібрали 315 тисяч гривень на це обладнання. Щороку ми... На щастя, вдається нам збільшувати кількість волонтерів, збільшувати кількість зібраних коштів, дякуючи нашій владі, яка перерахував губернатор свою зарплату, одну голова обласної ради, голова обласної адміністрації, перерахували свою одноденну зарплату на це. Зазначу, на Тернопільщині акцію «Серце до серця» проводить Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» 13-й рік поспіль разом з управлінням сім'ї та молоді облдержадміністрації. За цей час організатори акції зібрали понад 1 760 000 гривень, закупили обладнання для перинатального центру, обласної дитячої лікарні та індивідуально для хворих дітей, каже Арсен Ляхоцький. Начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Ігор Чорний повідомив, що працівники його підрозділу долучаються організаційно до проведення акції «Серце до серця». Вони розповсюджують інформаційну продукцію по районах і вищих навчальних закладах Тернопільщини, проводять навчання волонтерів для кращих. 30 волонтерів з обласного бюджету виділять кошти на організацію сплаву по Дністру. Організовують поїздку на музичний фестиваль «Вудсток Україна», який відбувається у Львівській області. Сьогодні о 15:30 у Рупольдингу в Німеччині на Кубку світу з біатлону в естафеті на дистанції 6 кілометрів змагатимуться жінки. Зазначу, серед українських спортсменок – дві тернополянки – Олена Підгрушна і Анастасія Меркушина. Трансляцію змагань можна буде подивитися на UA-біатлон. Зазначу, вчора в естафеті на дистанції 7,5 кілометрів змагалися чоловіки. Серед них був спортсмен з Тернопільщини Дмитро Підручний. Українська чоловіча команда фінішувала сьомою. П'ятий етап Кубка світу з біатлону стартував 17 січня. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них троє спортсменів з Тернопільщини – Дмитро Підручний, Олена Підгрушна і Анастасія Меркушина. Цей номер прийшов наш капітан. Щасливі сімці, збірна України от прямо зараз фінішує. Дмитро Підручний, молодчина Дмитро, попри те, що він все-таки змазав, от якраз і той промах у нього був. Навіть два промахи. У перший день п'ятого етапу Кубка у гонці спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків Дмитро Підручний фінішував 24-м. У стійці відстрілявся з одним промахом і у стрільбі лежачи без промахів. Програв лідеру гонки норвежцю Йоханесу Тінгнесу Бьон на 1 хвилину і 3 секунди. І 17 січня у гонці спринт серед жінок на дистанції 7,5 кілометрів тернополянка Анастасія Меркушина фінішувала 67-ма з двома промахами, програвши лідеру гонки з Росії Анастасії Кузьміної.
Кремінній на 2 хвилини і 31 секунду, а Олена Підгрушна фінішувала 97-ю із 3 промахами, програючи на 3 хвилини і 46 секунд. На цьому у мене все. До зустрічі у наступному випуску.